Справжній культурний вибух стався у Тернопільському драмтеатрі минулої п'ятниці. На його сцені виступив жіночий фрік-кабаре гурт «Дах Дотерс». Попри високу вартість квитка від 130 гривень, всі місця у залі були зайняті. Дівчата грають на багатьох музичних інструментах – фортепіано, контрабас, віолончель, скрипка, акордеон, гітара. Причому ними під час концерту вони постійно міняються. Також композиції «Дах Дотерс» багатомовні. Тут і українська, і російська, англійська, німецька, французька мови. Деякі композиції – це справжній театр, перформанс. Композиція «Гануся» – це поєднання гуцульського фольклору із сучасним репом. Присутня у композиціях «Дах Дотерс» і гостра соціальна тематика. Війна на сході України не оминула їхню творчість. Ще навесні «Дах Дотерс» гастролював у Москві. Однак тодішні події у Криму змусили дівчат замислитись – їхати у Білокам'яну чи ні. Сьогодні ж у Росію ані ногою. Ми не їздимо на гастролі, так. Але ми не боїмось, просто не наразі. Але при цьому всьому… Нас бояться, певно. Наразі «Дах Дотерс» гастролює різними куточками України заради єдності. Нас зараз єдиний український спосіб – це просто від заходу до сходу. Тобто цей якби західний тур, який ми робимо України, ми молимося цілий час, думаємо за схід України, і якби всю свою любов, підтримку посилаємо туди на схід України. І на будівництво нової України, те, про що ніхто не знає, як воно і що воно, і як це виглядає. От ми, власне, ну, може це галасно буде сказано, але ми є прикладом того, що можна і куди можна рухатись. Загалом концерт «Дах Дотерс» у Тернополі пройшов на славу. Принаймні, глядачі викликали дівчат на біс кілька разів. Ті пообіцяли незабаром приїхати до нашого міста ще раз. Кожна публіка мені відрізняється. Як Мелон 20, вона така сама прекрасна. Ні, дуже прекрасна. Дуже ніжна, дуже уважна, чутлива. Та як до дітей нині. Також «Дах Дотерс» незабаром обіцяє підготувати нові, не менш цікаві номери.
А саме нове в нас, одна з наших учасниць, вона чекає на малечу, чекає, ми разом з нею всі чекаємо. І це саме нове і хвилююче, і це надія. І Україна також, це ніби зараз ніби так, ніби вагітність. І ми всі чекаємо на нове щасливе майбутнє, всі разом його будуємо. Народжуємо. Так. Коли, як не зараз, і хто, як не ми. Слава Україні! Героям слава!